Чемпіон світу серед юніорів, семикратний чемпіон України та учасник юнацьких Олімпійських ігор. Це далеко не всі титули, які мукачівцю Роберту Мартину вдалося здобути за свою боксерську кар'єру. Чоловік пройшов тернистий шлях від любителя до професійного боксера. Вперше Роберт зайшов до зали у 5 років. Ще тоді дитиною батько привів його до мукачівського ДЮСШ. Перше моє тренування мене привів батько. Я прийшов в цей зал, це мій рідний зал, починав свою кар'єру. Тут я займався 7 років. 7 років мій перший тренер Валерій Вишняв, який 7 років зі мною працював. Я переїхав в спортивне училище до Львова. Там я провів 5 років свого життя, я виступав за Львів. Потім я на 2 роки знову переїхав в Закарпаття. І після чого я переїхав, я 5 років виступав за Харків. 5 років представляв Харків на міжнародному рівні. Перший тренер Роберта каже, не одразу розгледів у ньому чемпіона. Проте уже в юному віці він був наполегливим та старанним учнем. До цього часу я ще таких маленьких ніколи не брав. Тобто він у мене був як експеримент, скажімо так. От. І, а то, що він чи стане з нього боєць, я узнав через десь приблизно 2-2,5 роки. Йому було, по-моєму, десь приблизно 8 років. І на одних із змагань він попадає боксувати, і суперник у нього теж мій учень, але на 2 роки старший, більше займався. І тут на тренувальні він постійно в нього вигравав. Час виходити в ринг, а Роберта немає. Я став його шукати по залу, а він спрятався у куток за занавеси, і так, щоб ніхто не бачив. І там розминався. І я так за занавес дивлюсь на нього, і він розминається. Розминається, настраюється. Так, як справжній боксер-професіонал. У місцевому ДЮСШ Роберт займався до 13 років. Вже тоді демонстрував хороші результати на змаганнях. Завжди вигравав. Вигравав все, що тільки було. І він пішов вчитися, я його відправив вчитися в училище, Львівське училище фізичної культури і спорту. Вже там він, на тій базі, що ми йому дали тут в нашій школі, вже він на тій базі вже і ставав і призерами Європи, і чемпіоном світу, Європи, і на Україну багато разів. Я вже збився з рахунку. Професійна боксерська кар'єра Роберта розпочалася саме у Львові. Тоді хлопець вперше поїхав на чемпіонат України і здобув перші серйозні перемоги. На перший чемпіонат України я поїхав, в мене було 2 поєдинки, і 2 поєдинки я закінчив досрочно. Перший бій я в 3-му раунді виграв досрочно, в другий бій я в 2-му раунді виграв. Після чого мене побачили у Львові, запропонували мені виступати і умови виступати за Львів. Я переїхав і там навчався в училищі 5 років. Показав хороші результати, там за 5 років я виграв 4 чемпіонати України. То для мене досить серйозно, тому що все нове, нова школа, нові знайомства, новий колектив. І ти приходиш, нікого не знаєш, але рік, 2-3 і я вже був свій. Валерій Вишньов радий, що зміг взяти участь у формуванні такого боксера. Гордий за свого учня та прикладом Роберта мотивує сьогоднішніх своїх учнів. Він коли сюди приходить, вони всі роблять фотографію з ним, питають у нього, він тут підходить, він показує. Я завжди кажу дітям, можливо, ви не станете великим чемпіоном, олімпійським там чемпіоном, але ви виховуєте свій характер. Головне, що в боксі дається, це для мужчин, для чоловіка, це перш за все характер. Спортсмен розповідає, що шлях до чемпіонства був нелегкий, мотивував сам себе, адже знав, чого хотів, ставив цілі та впевнено їх досягав. Для того, щоб чогось досягти в спорті, потрібно хотіти цього. Якщо в тебе є мотивація йти, в тебе є ціль певна, в когось чемпіонат України, в когось чемпіонат Європи, в когось Олімпійські ігри, в когось чемпіон світу серед професіоналів. І якщо ти йдеш до своєї цілі, ти розумієш, що тобі треба для цього робити. Ти дивишся, це вже примір, у тебе є там брати Кличко, там Усик, Ломаченко. Ти дивишся на них, вони от показують високий рівень. Для того, щоб досягти цього рівня, тобі треба як мінімум повторити те, що вони роблять. А вони роблять надважку роботу, і ти розумієш, що тобі треба відмовитися від цього і працювати на всі 100, щоб досягнути результатів.
У підлітковому віці Роберт із захопленням спостерігав за боями Олександра Усика. Саме Олександр був його кумиром. Юний боксер захоплювався його манерою ведення бою. Згодом Роберту вдалося не лише познайомитися із професійним боксером, а й співпрацювати. Так вийшло, що наша збірна, 13-14 років діти, і їхня збірна чоловіки були на одному зборі, і ми були на одній базі. І таким чином ми приходили до них на тренування, ми тренувалися свої три тренування і приходили до них просто, щоб на них подивитися. Потім знайомство наше було, коли я в Києві боксував на чемпіонаті світу, він приходив підтримувати всю команду. І так вийшло, що я боксував в полуфіналі, в фіналі, і він мене підтримував. А на наступний рік він поїхав на Олімпійські ігри юнацькі як посол. І там вже ми з ним провели три тижні, і в нас зав'язалася дружба. І от вже стільки років ми продовжуємо спілкуватися. Саме Олександр Усик вплинув на Роберта як на боксера. 13 років я його перший раз побачив, ми поїхали в Крим на збори. І нас так вийшло, що наша збірна, 13-14 років діти, і їхня збірна чоловіки, були на одному зборі, і ми були на одній базі. І таким чином ми приходили до них на тренування, ми тренувалися свої три тренування, і приходили до них просто, щоб на них подивитися. За свою професійну кар'єру Роберт провів понад 300 боїв. Всі вони були складні по-своєму. Після кожного боксер виходив більш вмотивованим та усвідомлював, що знаходиться на правильному шляху. Особливе місце у пам'яті боксера зайняв чемпіонат світу. Я хоч був тоді молодий, мені було 16 років, але чемпіонат світу залишився в пам'яті назавжди. Це золото чемпіонату світу серед юніорів. Коли розпочалася повномасштабна війна, Роберт перебував на змаганнях у Болгарії. Спочатку не міг повірити, що таке може відбуватися. Одразу вирішив повертатися додому. І хтось починає читати новини, це була десь година 6 ранку. Хлопці дивляться, що сумні. Я питаю, а що сталося? Війна почалася в Україні. Ну, я посміявся, всі посміялися, хто ще не читав інформацію. І заходимо в телефон і бачимо, що дійсно це правда. І після того наші змагання закінчуються. Збірна виїхала додому. Буквально через проблеми були з тим, щоб добратися додому, тому що все позакривали кордони, літаки повідміняли, і ми добиралися. Хто як міг. Залишатися за кордоном не було навіть і думки. Діло небезпечності за кордоном мені ніколи не подобалося. Мені дуже добре завжди знаходитися в Україні, в Харкові, в Мукачі, в будь-якому місці. І я завжди віддавав перевагу більше навіть відпочивати в Україні, ніж за кордоном. Бачити, як руйнують місто, де прожив близько 5 років, було для Роберта важко. Каже, досі болить за Харків. Коли ти знаєш, що там, знаєш місто, бачиш вибухи, де ти гуляв нещодавно там по цих містах, де твої друзі зараз перебувають, там тренер своєю сім'єю, моїх друзів багато на той час було в Харкові. З ними зв'язуєшся, вони мені кажуть, я зараз включу на громку зв'язь і будеш слухати, які тут вибухи. Реально, це як в фільмі жахів, що відбувалося в ті перші дні. І це не могло бути спокійно, тому що це близьке місто, там я знайшов багато друзів, з якими я дотепер в дуже хороших відносинах. Ми спілкуємося, але зараз, дякуючи нашим ЗСУ, мої друзі, рідні, люди мені знаходяться в Харкові. І зараз можу сказати, порівнюючи з тими подіями в перші місяці, зараз в Харкові спокійно. Проте наразі кар'єра боксера вже завершена. Чоловік каже, досягнув всього, чого хотів у цьому виді спорту. Зараз із захопленням дивиться на молодих спортсменів та згадує, яким був у їхньому віці. Сьогодні Роберту Мартону 26 років. Після стількох років спортивної кар'єри розпочав нову справу та реалізовує себе у бізнесі. Я 3 тижні посидів вдома, подумав, що далі робити. Потім вирішив, що зараз працюю в новому напрямку, вчуся працювати в новому напрямку. Жалю не було, тому що це було прийнято рішення не за один день, це було прийнято рішення, я обдумав, проаналізував. Я навіть поїхав на останні збори з тим, що я зараз щось може змінитися, але нічого не змінилося. І тому я вирішив остаточно, що потрібно щось міняти.
20 років пройшло, і пройшли вони не даремно. У мене є дуже хороші відносини з дуже багатьма людьми в Україні, в Європі, у світі. І це дуже сильно приємно, що бокс допомагає робити свій круг спілкування набагато більший. Тепер Роберт вже не на рингу, а за ним. Проте здоровий спосіб життя не залишив. Розглядає і такий варіант, що колись знову його можна буде побачити у спарингу. В житті можливо все. Бокс я не залишаю, тому що я займаюся далі тренування. У мене проходять, я і в парах десь постою з хлопцями, і в зал ходжу часто. На змагання приїжджаю до хлопців підтримати своїх друзів, дивлюся бокс. Тобто він в мене на все життя. Але виступати я вирішив, що більше вже не буду. Моя команда сказала мені, що якщо я на протязі там півроку, рік вирішу, що досить відповідчувати і потрібно знову повертатися, то я зможу повернутися.